Я зробив цей публічний крок для того, щоб привернути увагу до проблеми, яка є не тільки в мене, але й в цілому нашого міста. 24-річний Сергій Гнезділов – військовослужбовець 56-ї бригади, який у вересні публічно заявив, що пішов у СЗЧ, тобто самовільно залишив службу. До цього Сергій відслужив 5 років, він добровільно долучився до ЗСУ, коли йому було 19. Якщо подивитись матеріали, додані до цієї справи, ви можете побачити, скільки часу я пробув на нулі. Людина не може перебувати в таких умовах без подальшої реабілітації, якщо це більше 3 років. Станом на зараз я знаходжусь набагато більше, ніж 3 роки. Але без нормальної мобілізації і без нормальної чіткої демобілізаційної програми на якийсь час ми не зможемо виграти цю війну. Ми лише заповнимо тюрми захисниками. Сергія затримали, коли він гостював у друзів у Вінниці. За його словами, своє місце перебування він не приховував і планував за кілька днів повернутися до Києва. Старший слідчий каже, та ми знаємо, що ти планував там вертатися, але ми вирішили, що тобі на день раніше треба до Києва. Я був у своїх чудових друзів в Вінниці в гостях. У мене в камері досі лежать кексики їхньої матері, вона пригостила перед затриманням. За статтею, яку інкримінують Сергію, дезертирство йому загрожує від 5 до 12 років ув'язнення. Прокурори клопотали, щоб на час досудового розслідування боєць перебував під вартою. Я ще бачив, до речі, в клопотанні такі смішні звинувачення мене в тому, що, виявляється, я зі злим умислом, отакий злий геній, я віддав країні всі ці роки, а тепер я, виявляється, можу втікти в Росію для того, щоб уникнути відповідальності за свій вчинок тут. Це прокурори пишуть? Так. Адвокат Сергія Гнезділова наполягав на звільненні під особисте зобов'язання друзів та знайомих. Вони подали 14 заяв про готовність поручитися за Гнезділова. Суддя підтримав клопотання прокурорів. Це законне, обґрунтоване, очікуване рішення. Підозрюваний вчинив особливо тяжкий злочин. Ми вбачаємо там достатні ризики, передбачені Кримінальним процесуальним кодексом України. Тому ми вважаємо, що саме такий запобіжний захід, він є найбільш актуальним в даній ситуації. Тому, власне, ми клопотали про обрання тримання під вартою. Скажіть, чи будете оскаржувати це рішення, подавати апеляцію? Звісно, в частині запобіжного заходу подамо апеляцію. Чи вважаєте обґрунтованим таке рішення? Ми не вважаємо, що є ризик втечі до Російської Федерації, оскільки особа 5 років проти неї воювала. Підтримати Сергія Гнезділова прийшли його рідні, знайомі та, зокрема, представники родичів військовослужбовців, котрі також вимагають розробки законодавства про демобілізацію. Тому що він замість чоловік служив 5 років. Да, ви сховалися 2 дня в окопах, не були. На моє глибоке переконання, висловлювати свою громадську думку і позицію шляхом вчинення злочинів не можна. Це не є ознакою демократичного суспільства і правової держави, якому всі разом будують. Наступні 2 місяці Сергій Гнезділов проведе під вартою, доки триватиме досудове розслідування. Повірте, мене покарають, це побачить вся країна. Проблема в тому, чи вирішать проблему, яка існує, чи не вирішать. Бо якщо не вирішать, питання взагалі того, чи буде існувати ця країна, воно дуже відкрите і нагальне. І це питання має задавати сьогодні кожен громадянин цієї країни. Якщо питання демобілізації не вирішить, Сергій обіцяє розпочати голодування у в'язниці. За даними Міністерства оборони, від початку 2024 року в Україні відкрили 51 тисячу кримінальних проваджень за фактом дезертирства та СЗЧ. У минулому році таких було вдвічі менше – 24 тисячі, а у 2022-му – 9 тисяч. Роксолана Бучай, Євген Головін, Радіо Свобода.